Вітаємо на подкасті «Як ми разом» про учасницькі практики в мистецтві. У цій частині Юлія Костарєва, Анна Гайдай та Євгенія Нестерович міркують про дизайн комунікації у партисипативному мистецтві та означують маркери успішності процесів. Я хотіла запитати, як, власне, цей процес дизайнування цієї комунікації, так, через якісь там воркшопи, через роботу, через дослідження, через довгострокову взаємодію зі спільнотою, як і чи впливає він на це формулювання очікуваних результатів? Так? Бо коли є цей дизайн процесу, то він ніби по замовчуванню передбачає якусь кінцеву мету. А в партисипативному мистецтві ми здебільшого говоримо про те, як, а не про те, що. Так? І який тут є чи немає орієнтир на якийсь результат, коли ви дизайнуєте це. Бо спільнота, я підозрюю, яка приходить, вона все одно має якісь очікування, і, очевидно, ви знайомитеся з ними, коли знайомитеся з цією спільнотою, що долучається до конкретного проєкту. Я би не сказала, що важливо тільки як. Я би сказала, що важливо також і що. І з нашої практики основне що – це усвідомлення. І розуміння, що активна позиція – це дійсно про те, як ти себе розумієш в спільноті і в суспільстві. Наприклад, коли людина говорить публічно, навіть описує місце, де вона живе, або розповідає про улюблене місце, про своє місто, але так, щоб інший зрозумів, це не тільки той процес, який в тебе в голові відбувається, так? В цей час людина для себе відкриває такі нюанси, тобто, коли вона проговорює, вона начебто пізнає це місце заново, бо їй треба це сформулювати. Так само, наприклад, коли людина візуалізує свій внутрішній стан, все одно це процес активності, да, який мусить відбутися всередині для того, щоб назовні щось з'явилося. І ось це усвідомлення – це основне що? Це усвідомлення через говоріння, через рисування, через просто розуміння того, що поряд є інша людина з іншим досвідом. Також це що? Це чути іншого. Це можливість розуміти, або це усвідомлення, що поряд є людина з іншою історією, з іншим досвідом, з іншим набором вербальним і візуальним. І це все має право на існування. І коли таких особистих висловлювань багато, то, по-перше, відбувається внутрішнє усвідомлення, як я говорю, через процес випускання назовні будь-чого у формі слів або малюнків, але також відбувається процес бачення, як багато нас є, як багато інших думок, можливостей говорити, шляхів говорити, і прийняття цього, або навіть на рівні розуміння того, що це є так. Це теж важливий процес цієї спільнототворення, коли спільнота або людина якимось чином сама себе асоціює, так, або бачить якісь спільності або відмінності, прийняття цих відмінностей. Бо я хотіла сказати, що також для того, коли ми говоримо про що, то це також, бо я трохи затронула, я хотіла це ще підкреслити, що партисипативні практики, розуміння їх також розвивається.
І останнім часом, я не скажу, що це прямо відкриття Open Place, я думаю, що це такий загальний рух таких практик, що якщо раніше художники працювали з окремою спільнотою, так, то зараз намагання зробити ситуацію, коли різні спільноти можуть зустрітися, тобто люди з різними думками, ось створити цей безпечний простір для того, щоб зустріти іншого, так? І в цьому випадку завдання художника або інституції максимально зробити цю зустріч з іншим, щоб вона закріпилася як успішний досвід. Так? Можуть відбуватися конфлікти, але навіть, тобто, певним чином все одно це має бути усвідомлено як безпечний досвід зустрічі з іншим. Таким чином відбувається розкриття оцих бульбашок. Таким чином твориться суспільство. Вихід з цих локальних бульбашок, з такого комфортного стану певним чином, так, який, кожна людина намагається створити для себе комфортний стан. Трохи ширша тема, але також, наприклад, коли ми намагаємося створити для себе комфортне середовище в соціальних медіа, так, і викреслити всіх, хто думає інакше. Але життя, воно набагато більш непередбачуване, так, і ця зустріч з іншим може відбутися кожен період твого часу. І якщо людина не готова до цього, то це буде більш травматичний досвід, ніж коли людина певним чином готова для зустрічі з іншим. Тобто, щоб коротше сказати, що партисипативні практики рухаються в бік зустрічі або пропонування платформи зустрічі різних людей з різними думками, тобто створення такого безпечного простору, де іншості можуть зустрітися. Питання було про результат, на який орієнтується дизайн якогось процесу партисипативної практики, але я думаю, що це теж дуже цікаво про це, що і як. І, Аню, запрошую тебе тут доповнити. У вашому випадку, чим є цей результат? Ми багато говорили про це в попередніх розмовах теж. Так, насправді те, як ми працювали в перших проєктах Magic Carpets, наприклад, у 2020 році, я почала спостерігати, що навіть знаючи про програму, яка вона буде, там, наприклад, в першому році це було більше пропонування від митців, і те, що вони пропонували робити, наприклад, протягом зустрічі із підлітками, було дійсно задокументовано певним чином, або там візуалізовано певним чином, наприклад, там малюнок, чи роблення з глини будиночків, чи ще чогось. Але це не було основною метою навчитися так малювати якось, або ліпити з глини. Тобто ми не вивчали техніку, але ми працювали більше з проговореннями якихось внутрішніх мутантів, ми працювали тоді з цими трансформаціями внутрішніми і надавали їм певні характеристики, ознаки і озвучували їх. Тобто важливо було в ігровій формі проговорити щось і зафіксувати, як людина це бачить там собі на малюнку, чи там має такі якісь інші форми візуалізації. І таким чином, мені здається, що ніби не ставлячи на меті від початку створювати щось матеріальне, ми все одно це отримуємо, але воно є свідченням певного руху
кожної людини, яка опиняється в цьому процесі. Тобто наголос є на процес, на те, як ми це будемо робити, як ми будемо це відчувати, як ми будемо комунікувати про це, озвучувати. Але зрештою, ось певні матеріалізація цього, вона допомагає потім побачити і сказати іншим, побачити від себе, що я ось такий, можливо, зараз, а іншим зрозуміти все ж таки, який ти. І мені здається, що кожен раз з року в рік, як ми працюємо, то так воно і відбувається, що ніби ми ставимо на меті певні зміни у станах, у вміннях, власне, бути з іншими та налагоджувати нові зв'язки, але через ось певні мистецькі форми ми можемо візуалізувати те, який шлях ми разом пройшли, або який людина зараз може як краще їй свій стан передати. І мені здається, що те, як ми можемо, ось ти запитала про те, як ми можемо розуміти все ж таки, чи досягли ми якихось результатів, чи ми кудись зрушили, чи ми маємо якийсь хаотичний шлях, чи все ж таки логічний і послідовний, то мені здається, що дуже корисно все ж таки на початках мати певну розроблену механіку чи методологію, як би ми хотіли рухатися. І ось те, що казала Юля, залишати великий усвідомлений простір для того, що ми можемо це змінити. І минулого року, мені здається, вперше я особисто працювала ось так дуже методологічно, теж завдяки тому, що до нас долучались Юра і Юля, і ми, власне, працювали із програмою «Як ми разом», ось таким шляхом, що у нас були цілі, у нас була така як стартовий документ, умовно, на який ми всі погодили, що ми хочемо в межах цієї програми і тими практиками досягти певних змін в групі, які би до нас долучилися. Тобто, що це, наприклад, будуть легше створення нових зв'язків в нових непевних умовах. І якісь іще певні цілі, які ми собі зафіксували. І, власне, це було дуже корисно мати, тому що наприкінці ми могли пройтися по цих пунктах, і ми це зробили, і зробили зафіксувати це в документі, в публікації книжки «Як ми разом». Власне, цей свій шлях, як ми розпрацьовували і як ми потім звірялися, чи ми все ж таки кудись прийшли, застосовуючи різні практики. І ось те, на що ми звертали увагу, це, звісно, всі були не кількісні показники, а якісні показники. Тобто нам потрібно було бути дуже уважними до того, чи батько цих дітей долучився потім до спільних занять з дітьми, чи він залишався осторонь. І ось на такі речі ми звертаємо увагу. Чи цього року, наприклад, в наших програмах, чи людина через певні сімейні обставини, через те, що там до нього приїхала донька, він відмовляється від участі, від заняття, чи він проявляє цю відкритість, сміливість, довіру до нас і приводить її з собою, і група приймає. Тобто на такі речі ми тоді звертаємо більше уваги, і ми розуміємо, що ми дійсно створили чи не створили цей простір довіри, ми дійсно і безпечний на той момент, коли ми зустрічаємося. І чи люди потім, повторивши ось цю таку власну сміливість чи власну сили проявляти себе в певних обставинах в межах програми, чи ми можемо тоді думати, що це з ними буде надовше чи назавжди. А коли ми, наприклад, працювали з підлітками, було дуже важливо все ж таки, щоб в них залишався цей досвід сміливості бути у місті, проявляти себе у місті. Наприклад, такі практики, як створення постерів і вішання їх де завгодно у місті. Ми ходили і просто дивилися, я хочу сказати місту ось це, і я ось це тут повішу. І ось мені здається, що коли ми таке робимо, воно не є про навчання зробити постер, а це про навчання бути видимим у своєму місті і мати свій голос там.
і бути готовим, що хтось відповість тобі на твою ідею, тому що, наприклад, твій плакат може бути зірваний завтра, або там щось хтось домалює, бо це громадський простір. Це також про розуміння того, що ми не є єдині, хто може мати свій голос і думку в громадському місті, а все ж таки, що ми є залишаємось в певному діалозі і в певних зв'язках в межах того місця, де ми проживаємо. І тому тут дуже важливо все ж таки в таких проєктах партисипативних не бути тільки в межах якихось стін, в межах якихось інституцій, а все ж таки змінювати, наприклад, якщо інституція пропонує проєкт, то вона не тільки всередині себе його проводить, вона може об'єднуватися або бути в партнерстві з іншими інституціями, громадською бібліотекою чи іншими місцями, але також разом із спільнотами досліджувати громадський простір. Так, я хотіла про це сказати. Я хотіла сказати про те, що ми зафіксували цей досвід роботи з методологією відносно того, як можна рухатися і спостерігати процеси, чи нам вдалося, чи нам не вдалося, ось в форматі книги. Також в таких проєктах важливо фіксувати в різних формах отриманий досвід, чи це залучення людей з різних професій є теж дуже добрим показником того, як вони можуть потім переповідати цю історію, що сталося в групі. Наприклад, там Женя цього року долучалася до наших практик і потім теж може переповісти, що ти побачила, да, як ти це відчула. І це з точки зору людини, яка працює з медіа, яка працює з усними чи текстовими матеріалами. Да, це важливо. Наприклад, коли ми говоримо про проєкти Magikarpets, там є одна така теж особливість, що ми мусимо створити фільми про те, як відбувався ідея, процес, результат. І ми намагаємося перевести це ще й в такій формі, тобто перенести ці історії, які сталися у відеоформат. Крім того, є тексти кураторські, їх ми теж мусимо зафіксувати, що ми бачили, що ми пройшли, які були цілі, мета. І коли є місце, де це все збирається, наприклад, ось Юля казала про їхню сторінку, і це вже є така база знань, то мені здається, що це теж є певний результат, на який ми працюємо, і добре це усвідомлювати на початку таких проєктів, що ти фіксуєш це, що ти документуєш, і потім ти цим ділишся у якихось формах. І це є тоді те, що допомагає прослідкувати якісь зміни на протязі років, або навіть там від минулого року до цього. І таким чином ніби не починати щороку з нуля, не починати кожну нову таку співпрацю з спільнотою ніби з нової сторінки, а мати і для себе, і для інших певні такі точки опори, да, щоб ми спостерігали це так, ми напрацювали, ми це спробуємо знов зробити. Звісно, кожен раз нові люди привносять своє, і те, що вдалося вчора в таких умовах, воно завтра може не вдатися. Але, власне, дуже важливо мати ось цю гнучкість, про яку ми вже багато говорили, і також ось багато рефлексувати, відкрито рефлексувати, обговорювати щиро, що не вдається, і як ми це можемо змінювати. Ви тут говорили про те, які моменти вам важливі в процесі, на що ви орієнтуєтеся, і це було більше про якісь успішні практики, коли ви розумієте, що все йде так, як мало би бути. А чи можливий провал в партисипативному мистецтві? Що для вас було би невдачею партисипативного проєкту? Я би хотіла, мабуть, сказати з різних аспектів, як би я спостерігала, що вдається, що не вдається, оскільки як кураторка таких проєктів партисипативних із залученням мистецтва, мені здається, що останні роки в інституції ми намагаємося створити такі мультидисциплінарні підходи, де
взаємодія між митцями, між кураторами є ось такою, що може дати умовно цей успіх проєкту. Тобто, що ми домовилися, як ми разом рухаємося, що ми погодили, які практики одних митців добре проявляють інші, яка послідовність. І мені здається, що коли ось є ось це розуміння і прийняття практик один одного, тобто навіть якщо ти про них не знаєш, але ти відкритий і ти хочеш спробувати, то тоді краще вдається. Якщо є певне відчуття у когось із художників чи інших залучених в процес, що, мабуть, я не дуже приймаю те, що він робить, чи вона, і тоді я не даю свою згоду на те, що це буде відбуватися разом зі мною, і я хочу відокремитись. Тоді, мабуть, я би сказала, що не дуже вдається побудувати таке переплетіння і таку мультидисциплінарність в процесі. Тоді це може бути ніби якісь паралельні шляхи, якими ми йдемо в межах програми. Тоді певні мистецькі практики від однієї людини пропонуються ніби в одному форматі з певним часом і місцем, а від іншої в іншому. Тут про те, знову ж таки, як оцінювати, чи це вдача, чи невдача, що ми з цим робимо. Так? Що це, можливо, невдача в тому, що ми не можемо працювати ось так у зв'язці, але ми тоді знаходимо інший формат для того, щоб все ж таки вийти на ті цілі програми, які ми собі поставили. Мені здається також, що може бути провалом, якщо нам не вдалося би створити простір довіри, тобто якщо немає щирості чи немає такого в тому, хто веде певні практики, або тобто я зараз більше, мабуть, теоретизую, бо мені здається, що в наших процесах такого не відбувалося, але якби це сталося, я би точно сказала, що є скованість, люди не хочуть про себе говорити, або вони не відчувають, що зараз для них є місце. Тоді це теж, мабуть, була б якась помилка в тому, як ми конструюємо такі зустрічі. Все ж таки, ми дійсно дуже багато уваги приділяємо конструюванню кожної зустрічі. Іноді це відбувається, наприклад, напередодні, зрозумівши, що було вчора. І тому тут велика гнучкість залишається, але також і має бути певний ресурс на те, щоб розпрацювати адекватну послідовність чи структуру наступної зустрічі. Тобто ми стикнулися з цим цього року через певні обставини того, що хтось із митців міг бути присутній, не міг бути присутній, і тоді іншим доводилося переконструйовувати те, що вони роблять, з огляду на те, що, наприклад, цієї практики від цієї людини не буде, а ми рухаємося з тим, що ми вміємо робити. Тобто ми не можемо замінити цю людину, це дійсно неможливо. З її підходом, з її мисленням, з її світоглядом, але ми можемо зробити щось інше. Юлю, розкажіть. Я погоджуюся з Анією, але і навіть не те, що в мене якась ще є думка, але я просто хотіла б сформулювати трошки по-інакшому. Мені здається, що я зараз, коли Аню слухала, і тобто це теж якийсь момент усвідомлення того, що, мабуть, для мене це партисипативні практики, це тестування якогось спільного життя в безпечній ситуації. Тобто ми тестуємо певні процеси, які потім, бо ми під час цих партисипативних практик начебто підсилюємо якісь речі, які ми вважаємо важливими для соціуму, для спільного буття, і які ми думаємо потім будуть якось масштабуватися на суспільство. І мені здається, що неуспіх – це коли хтось чим не задоволений і не мав можливості про це сказати. Тобто, і це тоді може бути або про недовіру, або про непродуманість, коли люди просто не мали цього часу, висловити щось. І я думаю, що це, можливо, єдине таке, що... Тобто, навіть якщо щось іде не так, то треба мати час і можливість для того, і бажання. А бажання виходить від того, наскільки людина комфортно почуває себе, щоб висловитися в цьому колективі,
свої там застереження, незадоволення і так далі. Юля сказала про ось, власне, що ми ніби конструюємо ці кращі світи, так, краще, випробовуємо те, як ми можемо бути в безпеці, щоб потім це якось реплікувати далі, якщо я правильно зрозуміла ось, власне, цю думку. І я би хотіла сказати також про те, що, мені здається, коли ми чогось попередньо не допрацювали на етапі дослідження, та, чи на етапі підготовки, наприклад, знаючи, що ось ця група людей, в них є певний травматичний досвід. Та? І ми, наприклад, не підготувалися до цього, як ті, хто запрошує до себе, і не зрозуміли, що може бути таким очевидним тригером, скажімо. Да? Тобто це тоді все ж таки, мені здається, певна відповідальність на тих, хто запрошує в свій простір. Тому, власне, в наших проєктах ми приділяли увагу тому, щоб попрацювати з психологами напередодні того, як зустрічатися з групою, зрозуміти, наприклад, якщо це певна вікова група, то які особливості розвитку зараз у цих людей, і що ми можемо робити чи не робити для того, щоб ось ця така динаміка зберігалась, і як реагувати на зміну динаміки, наприклад, або як все ж таки, якщо це певний якийсь стан, який проявився, як ми можемо з цим працювати, і що робить група, що робить конкретна людина, які в нас ролі. Тобто важливо все ж таки розподілити ці ролі, розуміти, хто є там тим, хто спостерігає зараз в цих моментах і включається, хто є тим, хто підтримує, хто є тим, хто дзвонить кудись. Тобто мається на увазі, що дуже важливо все ж таки розуміти, з якою групою ти будеш працювати, і певним чином до цього підготуватися. Або там, якщо ми говоримо про різне, то ми розуміємо, як модерувати таку розмову і як не заводити її в якийсь чи глухий кут, чи якщо навіть висловлені різні думки, і вони є досить там критичними стосовно одне одної, то як ми все ж таки потім залишаємо кожному ось право, модеруємо цю ситуацію таким чином, що кожен має свою думку, вона цінна, а ми разом рухаємося далі. Тобто ось такі якісь моменти дуже важливо теж напрацьовувати. Вони точно не з'являються від першого такого проєкту. Це все приходить з досвідом, але також за допомогою інших фахівців. І тут мені дуже важливо, здається, все ж таки для тих, хто починає цю роботу, я усвідомила, що з кожним проєктом я дуже багато чого дізнаюсь, але завдяки тим, хто приходять в проєкт. Тобто це, що казала Юля, від спільноти, це знання про локальне, про місце, про те, що вони є носіями знань цього регіону, чи як просто з свого досвіду в певному віці, умовно, чи професії, від художників чи організацій, це ось ця тривала робота, яку вони вже ведуть, і ми тоді можемо, обмінюючись, теж збагачуватись цими знаннями. І тому для нас, як організації, з одного боку, в проєктах Magic Carpets ми намагаємося, це цінність цього проєкту і мета розвивати художників, що розвиваються, їх кураторів, що розвиваються, але в тому сенсі також і підсилювати їхні практики, підсвічувати, більше проявляти. З іншого боку, для нас, як організації, яка нещодавно йде цим шляхом, важливо теж нарощувати ці знання, нарощувати ці вміння, і очевидно, що ми маємо комбінувати запрошення тих людей, які мають триваліший, глибший досвід знання, із тими, хто ще його так не має, і тому ми разом можемо ось іти в певному проєкті і бути трансформованими і кращою версією того, з чого ми починали. Більше знань отримати. Я думаю, ми можемо тут перейти до частини підсумування термінологічної і такої більш словникової. І сьогодні ми багато важливих понять захопили, але мені здається, було би найцікавіше спробувати коротко окреслити два поняття. Це поняття спільноти,
що таке спільнота в учасницьких мистецьких практиках і що таке інституція в учасницьких мистецьких практиках. Моя пропозиція, аби Юля окреслила, що таке інституція, і Анна окреслила, що таке спільнота. Інституція – це одиниця, яка працює над випрацюванням, збиранням і розвитком певної сфери знань, яка розуміється на темі як на локальному, так і на міжнародному рівні. Це одиниця, яка має статут і програмну діяльність і навіть якщо щось змінюється, але все одно вона свідомо рухається в тому напрямку. Бо чому це важливо? Щоб було розуміння, так, певної професіоналізації. Так. Гарно, коли є багато різних інституцій, які професіоналізуються, і тоді культурне поле стає більш здоровим, більш спроможним. Так, безумовно, це навіть в різних масштабах це одиниця, яка має певні спроможності, якими би вона могла ділитися. Це може бути або ділитися, або надавати іншим. Це можуть бути, знову ж таки, або знання, або місця, методології, підтримка, можливості. Тобто це ще, скажімо, ресурс для інших людей. І я не знаю, яким чином, але насправді я би хотіла дещо додати, можливо, не про інституцію, але щось, що мені здалося важливим, коли ми говорили про знання і пов'язане з цим. Мені здається, що партисипативні практики, вони відповідають, перш за все, на такі, і звичайна інституція теж дотична до цього, я маю на увазі інституція як ідея, відповідати або навіть програмувати якісь речі, які йдуть або попереду, або хоча б згідно з тенденціями, які відбуваються в світі. І так, наприклад, такі тенденції, які я би хотіла відмітити, це те, що змінилося розуміння про те, як випрацьовуються знання. І для цього партисипативні практики відіграють дуже важливу роль в тому, що прийшло розуміння, що не є такою, що є один носій знань, який ділиться цими знаннями, так? Що знання випрацьовуються, що всі є носіями знань. І ось саме партисипативні практики, вони практикують випрацьовування знань в групі. І ще дуже важливі, бо це навіть я би процитувала Юрія, бо він говорить про те, чому важливо партисипативні практики і запам'ятовування їх, тому що Україна зараз знаходиться в ситуації, яка не схожа ні з якої іншої ситуації, тобто в певної мірі ми можемо орієнтуватися на якісь світові тренди, але в певній мірі те, що відбувається в Україні, ми маємо випрацьовувати процес знання саме в Україні і запам'ятовувати, розуміти, як з цим працювати, бо це ситуація, яка не є звичайною або якоюсь, де ми можемо чомусь повчитися, так, у когось. Тобто ми маємо, на жаль, вчитися самі, але також і випрацьовувати ті знання, які би нам давали перспективу більш справедливого майбутнього. І в цьому сенсі українські інституції можуть стати, власне, ресурсом для дослідників, дослідниць і практиків ззовні. Бо це справді досвід, який можна здобути зараз тільки тут, у роботі саме з нашими спільнотами. І тут запрошу Анну сказати про те, чим є спільнота. Спільнота, на мою думку, це група.
яка може бути об'єднана певними потребами чи інтересами. Також об'єднання може бути за критерієм території або місця віртуального чи фізичного. І я би сказала, що спільнота може відчувати себе такою завдяки партисипативним практикам, навіть якщо це стається в подальшому, наприклад, коли практики закінчились, а відчуття себе як приналежності до чогось, воно потім залишається. І мені здається, це є важливим ось процесом теж, тому що спільнота може починатися як група просто, а йти в сторону того, що вони вже можуть усвідомлювати себе як спільноту. Але також я би сказала, чому я не називаю слово «люди» в цьому реченні, тому що насправді спільнота може бути non-human beings, не люди. Коли в процесах партисипативних практик ми комунікуємо з навколишнім середовищем, з деревами, з мікробами, з грибами, з тваринами. Коли ми розуміємо, що ми не єдині проявлені в цьому світі, і як ми можемо будувати і практики, і своє життя з урахуванням того, що ми всі взаємозалежні, і що знання, які ми можемо отримувати, вони можуть йти не від людини людина, а вони можуть йти також від абсолютно різних форм, проявлених в цьому всесвіті. Дякую, Аню. Це, мені здається, прекрасний підсумок всього циклу з 3 розмов про те, як ми разом в цей непростий час. І тут справді ми – це дуже широке поняття. Разом це теж зовсім не так просто, як це коротко формулюється. Дякую дуже вам за цю розмову. Я сподіваюся, що ці 3 розмови будуть таким строкатим пазлом, який дозволить трошки змапувати таку цікаву і насправді дуже відкриту зараз до розвитку і трактування сферу як партисипативні мистецькі практики. Дуже дякую за розмову. Дякую. Дякуємо, що слухаєте подкаст «Як ми разом». Обов'язково діліться власними міркуваннями про почуте у коментарях на зручних вам платформах або ж на сторінках Фабрики Повидла у соцмережах. Поширюйте цей епізод серед тих, кому корисно знати більше про досвід партисипативних практик. Почуємося!